Суддя дійшов висновку щодо наявності підстав для зміни відносно Марієва запобіжного заходу на особисту поруку, оскільки суду на клопотання народного депутата України Чубарова щодо передання Марієва йому на поруку на теперішній час видача Марієва неможлива через оскарження останнім рішення щодо ненадання статусу біженця. Марієва негайно звільнити з-під варти в залі суду. Ухвала оскарженню не підлягає. Зрозуміла ухвала суду? Рифат Чубаров предоставлял справки, то они не знали, кто он, то отказывали, то здесь, когда им нужно было что-то по-другому решить, им этой справки достаточно хватило. Двойные стандарты какие-то, я не знаю, как двуликие все.